Карантинні обмеження змусили не тільки сповільнити ритм життя, а й скоротити запаси препаратів у обласному банку крові. Поки, кажуть, їх вистачає, бо планові операції лікарні зараз не проводять. Однак кров постійно необхідна для невідкладних хірургічних втручань – онкохворим, породіллям, постраждалим у ДТП. Донорів у нас зараз небагато. Буває, день на день не схоже. Буває 30 донорів, буває 50. Про те, що компоненти та препарати крові необхідні постійно, нещуток знає Семен. Він вчиться у медакадемії, працює медбратом і майже щомісяця приходить поповнити банк крові. Його друга позитивна, нерідкісна, потреба у ній є завжди. Я здаю регулярно, кожен місяць приблизно. Мені позвонили і прийшов. З курсу третього просто кажу, здаю кров. З 18 років здає кров і Дмитро Перекута. Колись давно, згадує, потребувала допомоги маленька донечка його приятеля. Спочатку допоміг дівчинці. Тепер залюбки ділиться своєю першою позитивною з усіма, хто потребує. Приходив сюди, люди приходили зі сторони, просили, да, здавав. Тобто кому-то треба було в якусь лікарню. То ли беременним, то ли маленьким діткам. Під час карантину, зазначають на станції переливання, кількість донорів зменшилася чи не вдвічі. Раніше брали по 70-100 доз на день, зараз по 30-50. Більше крові вдається зібрати, якщо їдуть до районних лікарень. Поки, запевняють, запасів вистачає. Щоправда, як і раніше, замало першої негативної. Препаратів та компонентів крові знадобиться вдвічі більше, коли карантинні обмеження знімуть і лікарні поновлять планові операції. Ми приймаємо всі групи. Наприклад, така сама найбільше людей із другої позитивної, то й хворих найбільше таких. Але це все таке непередбачена ситуація. Якщо в лікарню попадає хворий із першої негативної або з четвертої негативної, а в нього тяжка якась ситуація ургентна, то й переливати треба багато. Про графік роботи станції переливання і про потреби банку крові завжди можна дізнатися у соціальних мережах. Фахівці стверджують, з кожним роком почесні донори України молодшають. На Дніпропетровщині це звання мають майже 9 тисяч мешканців. Почесні донори вже молодіють, які активно здають плазму. Плазму можна частіше здавати, раз в дві неділі. І вони швидше можуть здати 60 плазмодач і отримати звання. А у заслужених донорів, які здали сотню максимально допустимих доз крові або плазму, в області всього 24. Утім, поповнити їхні лави можуть усі, хто заради порятунку життів захоче ділитися частинкою себе. Юлія Демченко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».